Доброго ранку, мої любі діти! Дуже радий знову вас бачити. Сьогодні я хочу вам розповісти про дівчинку Оксанку, яка не знала, чим же підгодовувати пташок взимку. Послухайте уважно цю розповідь. Одного зимового ранку прокинулася Оксанка і побачила за вікном багато пташок. Татусь, іди поглянь, скільки пташечок, як голосно вони щебечуть, їм, напевно, холодно. Ні, Оксанка, їм не холодно, у них тепле пір'ячко, яке захищає від холоду, але їх мучить голод, бо все засипало снігом і пташкам дуже важко знайти корм. Татусь, як же ми можемо їм допомогти? А зараз ми з тобою збудуємо годівничку. І татусь швиденько почав будувати годівничку для пташок. Ой, яка гарна годівничка вийшла! А що ж ми туди покладемо? А можна я пташок пригощу цукеркою? Татку, можна? Ні, Оксанко, зараз я тобі розповім, чого не можна класти до годівнички. Слухай уважно та запам'ятовуй. По-перше, запам'ятай назавжди, не можна підгодовувати пташок солоним, смаженим, кислим та зіпсованим. Це основне правило. А також не можна пригощати пташок соленим та смаженим насінням, чіпсами, солодощами. Не можна насипати в годівничку пшоно, арахіс. Не можна класти чорний хліб. Взагалі хліб не має особливої поживи для пташок. Також не можна класти копчене та солене сало. Це основні продукти, які не можна класти до годівнички для пташок. А чим же підгодовувати? Зараз ми поглянемо, що можна класти. Зерна пшениці, овсу, просо, несмаженого гарбузового насіння, кукурудзи, несмаженого соняшникового насіння, сушені ягоди та фрукти, також яєчну шкарлупу і, звичайно, несолене сало, смаколик для синички. Ці продукти можна класти для пташок. Годівнички можна виготовляти з різних підручних матеріалів. Головне, щоб вони були безпечними для пташок. І потрібно обов'язково слідкувати, щоб у годівничках не було ні снігу, ні води. Їжу підсипати постійно. Але також потрібно час від часу годівничку чистити і кожного разу засипати свіжий корм. Зрозуміла, Оксанко? І скільки б не було у тебе справ, не забувай про пернатих друзів. Потрібно їм допомагати пережити тяжку зиму. І вони обов'язково тобі віддячать своїм веселим співом та працею. Дякую, тату, я все зрозуміла. Молодець, Оксанка, все зрозуміла. І ви, малята, тепер знаєте, як же потрібно підгодовувати пташок взимку і не бути байдужими до них. До побачення, мої